ця територія вся. За дорогою 4-ї шахти, це дорога за туди. Це є територія з Гірника? Так, це є територія селища Гірник. Селище Гірник. І так. Вона, оця вся територія зараз, в принципі, під нею йде зараз підробка, так? Вона є в зоні впливу. В зоні впливу, так, я маю план поверхні, де видно, які будинки попадають в зону впливу. І внаслідок просідання даної території ми очікуємо підтоплення і заболочення. І ми це вже спостерігаємо, так як підробка фактично вже закінчена. Так, в принципі, ну, ви розумієте цю проблематику не поверхнево, внаслідок того, що у вас є освіта, яка вона спеціалізується саме на таких проблемах, так? Так, так. Я працювала в ДП «Львіввугілля» 14 років і маю досвід роботи в цьому питанні. Тому піднімаю це питання і знаю повністю, маю документацію. Я думаю, що тут взагалі, я думаю, відповідно до гірничого геологічного обґрунтування будівництва, тут неможливо взагалі будувати щось, тому що потрібно застосувати пальовий фундамент, розумієте, а так як в нас тут стоїть болото і озеро, це якби є, в першу чергу є недоцільно, а в друге є і небезпечно трохи для людини, бо ми не знаємо, як себе поведе річка Рата в майбутньому. Тут колись було русло старе, правильно? Так. Тут колись було русло. І чому мають поставити тут шлюзи? Шлюзи мають поставити для того, щоб нас річка Рата не затопила і для того, щоб ми могли перекачувати воду, щоб вода нам сюди не поверталася. Зміст такий цих робіт мав бути. Казати, що тут люди живуть в болоті, можна сказати, це так назвати, в очереті. І як піднімається рівень ґрунтових вод, то вони по своїх земельних ділянках змушені ходити в гумових чоботях. Що ось тут оці земельні ділянки, це все підтоплюється, якби. Ось це, ці будинки. Ми зараз підемо далі і там побачимо. Оця вулиця сусідня, це є вулиця Гагаріна, і наступна є вулиця Чубинського. Вони найбільш загрозливі по підтопленню. Так, так, ми маємо ряд будинків, де маємо тріщини, і маємо такі будинки, один такий будинок в аварійному стані. Так, я думаю, що ми сьогодні підемо і оглянемо усі будинки. В першу чергу зауважу, ми маємо загрозу для життя людини. Ця загроза – це є підтоплення. Тому в першу чергу ми маємо зараз спрацювати, щоб розробити такий проект водопониження, щоб він нам забрав воду повністю з гірника. Так, і цю воду не потрібно перекачувати, я думаю, цю воду потрібно відкачувати. Тобто, бо першочергова ідея була така, що ми будемо перекачувати цю воду в село Можиріччя, в Рату. Але я думаю, що це якби трохи недоцільно, тому що ми тою водою будемо підтоплювати село Можиріччя, там також живуть люди. Я думаю, що цю воду якось потрібно відкачувати. Хочу сказати, що тут живуть щурі, що я особисто бачила. Це сміття не вивозять по 2 тижні. Тут, бачите, недобре якби пахне. Ну і взагалі оцей смітник, він не є облаштований. Ми попадаємо на вулицю Бугуна. Ви маєте на увазі, що тут, саме більша просадка і найбільше підтоплення, так? Вулиця Бугуна і вулиця Чубинського сусідня, вони найбільш страждають, якби, тому що вони знаходяться в зоні максимальної деформації. Це наша дорога, так. Так, я би дуже вас просила, тому що я тут живу і це для мене особисто. З якого року ви тут проживаєте? Я народилася тут в 78-му році, потім я певний період часу вчилася поза межами гірника, навчалася і 10 років я жила в Червонограді. Ну, можна сказати, що я тут проживаю 32 роки фактично. І дороги тут ніколи не було. Ніколи не було дороги. Так. Так.
І в проєкті, в принципі, ну... І в ці вулиці, взагалі, цей район всі називають космічне містечко, тому що ці вулиці, вони колись були Ніколаєва, Гагаріна, так. Ну і, напевно, в той період і будувалися. Так, вони будувалися, так. І мій дідусь отримав дозвіл на забудову в 59-му році. Він будував третю шахту, він був будівельником третьої шахти. Відповідно, тут подавали земельні ділянки, і тут вони розбудувалися. Тобто ми маємо офіційні документи. Констатуємо той факт, що ваш будинок був побудований законно. Так. Так? Так. І введений в експлуатацію законно. І введений в експлуатацію законно, так. На той період, коли давалися дозволи на забудову, це був 59-й рік, взагалі таких вимог не було, до будівництва не було таких вимог, що ми маємо закладати такі міри захисту, як будинок має мати високий фундамент, наприклад, 2,5 метри. Не було тоді таких вимог. Законодавства не було. Перше законодавство в нас з'явилося в 71-му році. Це є Кодекс законів про надра Української Радянської Соціалістичної. Якщо шахта Можирячанська, а це є підприємство, яке зорієнтоване на отримання прибутку, а внаслідок цього на добування того продукту, згідно якого, ну, внаслідок чого ця шахта і живе. Так? От, основний продукт – це шахта, це вугілля. Якщо шахта виробила певну кількість вугілля в тому регіоні, там, де не стоїть гірник, так? І тепер повернулася і інтереси свої юридичною одиницею, наскільки мені так відомо, так? Наскільки я орієнтуюсь. І ця відповідальність зараз полягає взагалі не на шахту Можирячанську, як таку, а на ДП «Львіввугілля». Так. І, в принципі, керівництво ДП «Львіввугілля» мало би зреагувати на ваші прохання, вказівки на те, що певні речі робляться незаконно, і виправити ситуацію. Щось було зроблено з їхньої сторони в напрямку покращення цієї проблеми? Тобто, в вересні 2019 року, коли я побачила своїх колег, які проводять тут зйомку території. Ось тут я покажу, це є тут репорат, які забиті в нас на вулиці. Ось репер, бачите? Ось він є репер. Є забиті репера. У них проводять спостереження. Вони фіксують висоту? Вони фіксують висоту, так, і вони фіксують нахили. Тобто це є... І просадку землі, так? Так, вертикальні і горизонтальні. Ви маєте на увазі, що може ще і отак обігати? Так, так. Земля, так? Так, так. Внаслідок просадки. Суви, просадку і... Так, і нахили так само. Зобов'язало пробити репера, тому що тут не було реперів взагалі. Люди не знали, що їх підробляють, і повитягували просто ці репера. Вони не володіли інформацією. У нас 9 місяців не проводили спостереження. Ми в кінцевому результаті не знаємо, наскільки ми просіли навіть. Зараз це контролюється? Зараз заклали нову станцію, заклали нові репера. І мешканці знають, вже більшість вулиць мешканців знають, що не витягувати, так? Так. Управління Держпраці зобов'язало шахту розробити проект у 2019 році водопониження, і управління Держпраці зобов'язало повідомити і обстежити будинки. Мій особисто будинок, він є дерев'яний, збудований з бруса, але дерев'яні будинки не піддаються деформаціям розтягу і стиску, тобто по дереву тріщин не формується. Так, це є будинки, ми маємо будинки. Так? Так, ну, але скажіть мені, будь ласка, нам потрібна адреса того будинку, так, щоб ми могли пересвідчити, що... Це є вулиця Чубинського, це нам хвилин 10 потрібно йти ще. Добре, Ми маємо дуже багато будинків зруйнованих. Угу. Хочу, так як ми зараз є на цьому місці, я хочу звернути вашу увагу вперше на те, що ми почали підтоплюватися. Коли почали падати дощі 24 червня, ми підтоплювалися. Оце мій будинок, оце він був підтоплений. У мене є тут фотографія, я вам дала, що вода стояла рівно отут. Вода стояла в рівень? В рівень рову. Я вам покажу, ось це є моє подвір'я. Ви зараз говорите за вулицю Бугуна, але ви не володієте інформацією, чи взагалі йде підкоп до гірника, до центру гірника, чи є таке в них планах, чи вони вже то зробили? Як ви вважаєте? Тобто,
планами, перспективними планами я не володію, але я знаю, що взагалі гірник є неодноразово підроблений трьома пластами, і шахта Можевіченська, вона допрацьовує запаси. Підтоплення, так, підтоплення, яке може при певному... Ось, це є фотографія рову. Воно все було підтоплене. Пані, тобто абсолютно туди і до кінця. Але можемо рухатися. Ми говоримо... Рятуватися мушу. Там фото як на хуторі. Тече, на хуторі то частіше. Тече звідти, розумієте? І от подивіться, що в мене з фундаментом, плотом і то все. Все. Розумієте? І як його буде? Як отут жити можна?